говорили вже про корпоративи. Так давайте і подивимося сюжет, як можна зробити вечірку. Час летить непомітно, особливо під час новорічних підготувань. Не секрет, що довгоочікувані канікули для великих компаній – це не просто привід зібратися разом, а й відзначити досягнення працівників. Говорить о 2020 году, то в рамках какого-то поощрения, да, мы дарили подарки с корпоративной символикой нашим сотрудникам, и ну, по факту не собирались вместе, учитывая карантинные ограничения. Но опять-таки 2021 год уже дал возможность, и в принципе мы уже летом 2021 провели первый летний корпоратив, это был рафтинг, и вот новогодний корпоратив, это опять-таки тоже спортивное мероприятие, это был горнолыжный отдых. Но опять-таки без сборов в ресторанах, да, і какой-то, скажем так, коммуникации в помещении. Наразі ситуація з карантинними обмеженнями залежить тільки від зони, в якій перебуває місто. За даними Кабміну України, відомо, що адаптивний карантин продовжено до 31 березня 2022 року. В свою чергу, МОЗ України не планує посилювати карантинні обмеження на новорічні свята. Україна вже перебуває в адаптивному карантині, і до новорічних свят запровадження додаткових обмежень не планується. Торік у цей час була нова хвиля. Щоправда, ми тоді після свят запроваджували карантинні обмеження, що дало нам змогу хвилю відтягнути в часі. Закликаю святкувати у безпеці, в ізоляції з рідними та повним курсом вакцинації. Та все ж таки слід пам'ятати про основні правила відвідування громадських місць. У жовтій зоні, щоб потрапити до кав'ярні, ресторану, потрібно мати жовтий або зелений ковід-сертифікат, паперову довідку 063О, негативний ПЛР-тест або експрес-тест на визначення антигена. У червоній зоні відвідувачі закладів громадського харчування мають бути повністю вакциновані від коронавірусу або мати негативний ПЛР-тест, сертифікат про одужання. Підготовка до новорічних корпоративів загалом відбувається за столом переговорів, де беруть участь всі співробітники компаній. Підготовка, опять-таки, у нас займається тим HR. Ну, во-первых, всім сотрудникам представляється інформація, який буде формат корпоратива, що потрібно підготувати з собою. У нас часть команди, в принципі, працює постійно удалено. І в даному випадку корпоративи – це така можливість увидеть тих колег, з которыми ти, можливо, даже вживую не знаком. Поэтому с точки зрения вот таких тимбилдингов и корпоративов мы все-таки отдаем, скажем так, предпочтение офлайн-версиям. Під час пандемії більшість українських компаній відмовляються від корпоратив, переходячи на новий формат – онлайн-івенти. Та ресторани, квести і живе спілкування, попри все, залишається в топі. У цьому році там були декілька видів карантину, був вихідного дня, потім був повний карантин, не були ще масово вакциновані люди, тому в минулому році корпоративи вони були групами. А зараз корпоративи більш великі, їх набагато більше, тобто люди вже розслабились, вони відчувають себе в безпеці, тому що вони знають, що ми перевіряємо сертифікати. В середньому компанія виділяє на корпоратив 1000 гривень на людину, а святкування може тривати 2-3 дні. В мережі поширюється інформація, що в 2021 році уряд України дозволив проводити новорічні святкування до 7 ранку. Та поки офіційного підтвердження цьому немає. Я знаю, що поки що ми можемо працювати в новорічну ніч, але немає обмежень по часу. Якщо минулого року це було там до другої ночі, то цього року ще обмежень немає. Впевнено, можна сказати тільки одне, що новорічним корпоративом бути, а те, в якому форматі його святкувати, вирішувати тільки вам. Головне – дотримуватись всіх правил карантину. Друзі, ми вкотре дякуємо за перегляд цього відео і надіємося на вашу позитивну підтримку. Найголовніша умова щоранку – прокидатися разом з нами з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». Ми на вас чекаємо. We'll be right back.